Також цими вихідними на Буковині за спробу порушення кордону затримали 19 військовозобов'язаних осіб. Так, 2 жовтня прикордонники на одному із контрольних постів Дністровського району зупинили для перевірки мікроавтобус. У салоні перебували 5 осіб призовного віку – жителі Дніпропетровської області, які прямували до кордону з Молдовою. Чоловіки зізнали, що прибули, щоб незаконно перетнути державний рубіж. Також співробітники відділів Красноїльськ, Селятин та Кельменці припинили ще 9 спроб незаконного перетину кордону чоловіками призовного віку та затримали 14 правопорушників, які в незаконний спосіб намагалися перетнути державний рубіж. Порушниками кордону виявилися жителі Харківської, Миколаївської, Житомирської та Запорізької областей.